У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини. У студії з вами Інна Літовченко. Сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Військовослужбовців з 25-ю річницею Збройних сил України привітали представники влади. Як відзначили День волонтера у Житомирі, благодійники впродовж останніх 3 років не перестають допомагати Збройним силам України. На Житомирщині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Про ці та інші події докладніше далі. Сьогодні в державі відзначається День Збройних сил України. Нині відбувається справжнє відродження українських Збройних сил. Вже прийняті нові стратегії національної безпеки України та воєнна доктрина України. Наша армія реформується і впроваджує нові стандарти. За 3 роки війни найвищої державної відзнаки звання Героя України були удостоєні 36 українських солдатів і офіцерів. 21 із них посмертно. У цьому списку і 38-річний кулеметник 90-го окремого десантного штурмового батальйону «Житомир» Ігор Брановицький, а також десятки інших героїв, чиї імена назавжди вписані в історію нашої держави. Сотні українських військовиків за мужність і героїзм були відзначені державними нагородами, а також народною відзнакою орденом «Народний герой». Я пишаюся бути серед них. Я пишаюся, що у нас є такі Збройні Сили. Я пишаюся тим, що ми побудували за ці 2,5 роки. Велике дякую всім, хто доклався за ці 2,5 роки до будівництва нової армії України. Слава Україні! У будинку офіцерів Житомирського гарнізону відбулися урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Військовослужбовців зі святом вітали представники влади, а захисники, у свою чергу, нагородили волонтерів, дякуючи за постійну підтримку та допомогу. Про те, що для військових означає їх професія, а також про те, що для них є найкращою нагородою, Таміла Нестерук детальніше. Костянтин Жуковський, офіцер відділу протиповітряної оборони, зазначив, що найціннішою нагородою для всіх військових є мирне небо та процвітаюча країна. Саме заради цього з перших днів конфлікту на Сході він повернувся у стрій, аби не лише захистити країну, але й передати свій досвід молодшим колегам. За пенсії військовий був з 96-го року. Відбулися такі події в нашій країні, і я вважаю, що кожен військовослужбовець кадровий не мав права сидіти вдома і по телевізору розповідати, наскільки він здатний виконувати обов'язки офіцера. Мир – це саме необхідне для будь-якої держави, для будь-якого народу. І ті люди, які відчули горнило війни, вони розуміють, що кращого, ніж мир, на світі немає нічого. За 2 роки військового конфлікту на Сході кожен українець зрозумів значення та важливість готовності та боєздатності Збройних сил держави для України. А для самих військових не менш значимим є надійний тил, який чекає на них вдома. А коли ти сидиш вдома, чекаєш, вболіваєш, молишся, тому це, напевно, трошки важче. Тому я вітаю батьків, захисників, я вітаю дружин, я вітаю дітей, які безпосередньо допомагають, які безпосередньо приймають участь в тому, що хлопці виконують свої обов'язки, бережуть нашу землю. Повинен бути День Збройних Сил, бо Збройні Сили цього заслужили. Заслужили, проливаючи свою кров, захищаючи, виконуючи священний обов'язок. І сьогодні вже сказати, що в формі дармоїди, які приїдають гроші, цього вже не можна сказати. Свою готовність захищати країну виявила і прекрасна половина людства. Жінки пліч-опліч з чоловіками стоять на варті незалежності та цілісності України. Юлія Федоренко професію військового також обирала свідомо. Мені не тяжко, тому що я кажу, що я характером така, армія – це моє. Мені здається, навіть я служу от навчальні батареї, це артилерія, і я одна жінка в підрозділі, тому мені легко, мене всі розуміють, у мене свій підхід до людей, для мене тяжкостей немає. Усю важливість та відповідальність за обрану професію військового розуміє і молоде покоління. Сьогоднішні курсанти пишаються своїм вибором, який зробили, орієнтуючись на своїх дідів та батьків.
Він подобався в право військовослужбовців дідусь. Він завжди приходив в формі, і це був для мене така людина, яка була для мене прикладом. Самі повинні побувати в нову армію, такі як я, так і майбутні офіцери та звичайні солдати. Окрім привітань та нагород, військовослужбовців зі святом привітали і артисти святковим концертом. А захисники подякували житомирським волонтерам, які постійно допомагали та допомагають усім необхідним з перших днів конфлікту на Сході. Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. Почесними подяками та пам'ятними табличками відзначили волонтерів Житомирщини. Загалом на відзначення Міжнародного дня волонтера запросили майже півсотні благодійників, які впродовж останніх 3 років не перестають допомагати Збройним силам України. А от самі нагороджені волонтери кажуть, приємно здивовані оригінальністю привітання, хоча грамоти та подяки – це не головне в їхній роботі. На урочистому заході побували і наші кореспонденти. Волонтерство – це стиль життя, патріотизм і відданість своїй країні і суспільству, готовність будь-якої миті прийти на допомогу тим, хто цього потребує. Для більшості бійців не важливо, що ми туди привеземо. Саме головне, що народ України про них не забуває. Це саме головне. Тобто, коли ми приїжджаємо, вони бачать, що люди не забули, що в Україні війна, і люди приїжджають до них і щось привозять. Тобто, саме цей факт, що країна пам'ятає про них. От цю місію, я рахую, у нас, волонтерів, це найважливіше. Житомирщину представляє найактивніший волонтерський рух України. В області зареєстровано більше сотні громадських організацій, благодійних фондів, які займаються волонтерською діяльністю. Наполегливість, терпіння і патріотизм – це риси, які притаманні волонтерам. Якраз завдяки вам, завдяки волонтерам, такому потужному волонтерському руху, сьогодні про Україну знають у всьому світі. Тому що так, як волонтери, а особливо волонтери Житомирщини, допомагали і допомагають нашій українській армії, Збройним силам України, я думаю, такого ні одна область не робила і не робить так, як те робимо ми. Багато тонн гуманітарної допомоги, да, там вона різна, да, там і автомобілі, і харчі, і це все було перевезено вами, вашими руками. Я хочу вам побажати лише одного, і бажаю, щоб це все, що те добро, яке йшло від вас, і яке йде зараз, і яке буде йти, я думаю, ще не один рік, тому що волонтер – це стан душі. Да? Тобто це люди, які не думають про якісь матеріальні блага, вони просто допомагають, тому що їм того хочеться. Хай те все добро, яке ви несете людям, хай воно вам завжди вертається сторицею. Власної ради від депутатів, я щиро вам дякую. Дякую за ту подвижницьку роботу вашу. І хай Бог вертає вам сили, вертає енергію. Звичайно, влада і обласна рада не будуть осторонь питань цих стояти. Звичайно, ми будемо теж допомагати, як і всі сільські, селищні голови, голови районних рад. Тому що сьогодні не просто людям і не просто навіть сьогодні місію цю волонтерську продовжувати. Тут потрібно зусилля влади, громади, актива. На урочистостях почесними відзнаками та грамотами облдержадміністрації і обласної ради були відзначені кращі представники волонтерських організацій. Безперервна допомога армії, переселенцям, хворим та пораненим, недоспані ночі та постійні хвилювання, милосердя та співчуття – це покликання душі кожного, хто обрав волонтерський шлях. На зустрічі волонтери були відзначені і почесними грамотами 14-ї окремої механізованої бригади, а Центр допомоги учасникам АТО презентував присутнім 12-кілограмовий торт. Волонтерство розвивається, але лучше би закінчилась війна і прекратили погибати громадяни України. Вот это моя мечта, и я молю Господа, и мой весь народ молит Господа, чтобы прекратилась война и перестали погибать безвинные люди. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. В обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді відбулась перша обласна виставка-конкурс «Подарунок воїну». Виставка-конкурс присвячена Дню Збройних сил України. Старші учні з усіх районів Житомирщини зробили власноруч листівки та сувеніри для українських захисників, які нині перебувають на сході України. Ці роботи найближчим часом передадуть військовим. Окрім презентації творчих робіт, школярі розповідали патріотичні вірші, співали пісень та демонстрували козацькі вміння.
розуміння. Українським же захисникам передали своє вітання та творчі роботи. Побажали їм наснаги, міцного духу, а головне – повернутися із зони бойових дій живими та здоровими. Зростає кількість хворих на грип та ГРВІ на Житомирщині. За останній тиждень до медиків звернулись понад 6 тисяч жителів. Більшість пацієнтів – діти. Щоправда, про введення карантину в області наразі не йдеться. Найвищі показники захворюваності серед дітей віком до 4 років. Всього госпіталізовано 259 хворих, з них 222 дитини. Медики кажуть, захворювання гострими респіраторними інфекціями були викликані аденовірусами – 49%, вірусами парагрипу – 29% та РС-вірусами – 21%. Станом на сьогодні в області щеплено проти грипу лише трохи більше 200 осіб в Андрушівському, Черняхівському, Овруцькому, Хорошевському районах та в місті Житомирі. Наш випуск триває, і у другій його частині вам розкажемо про таке. У 6 дитячих садках Житомира відновили роботу басейнів, і на черзі ще 2. Відлетів у вічність великий митець Володимир Захарович Савченко. Усі подробиці, як депутати з обласного центру та районів Житомирщини грали у шахи. І наразі коротко про статистику. На Житомирщині обсяг реалізованої промислової продукції без ПДВ та акцизу за основними видами діяльності по жовтень цього року склав 24 мільярди гривень. Такі дані наводить управління статистики. Найбільші прибутки бізнесу області, як завжди, приносить переробна промисловість. Із основної суми доходів це більш як 17 мільярдів гривень. Реалізація конституційного права громадян на безоплатну правову допомогу та новації у сфері державної реєстрації – це питання стали пріоритетними під час прес-конференції з нагоди відкриття Всеукраїнського тижня права. За словами доповідачів, безоплатна правова допомога охоплює кожного громадянина в країні. Зокрема, на території Житомирщини діє регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, де надають допомогу затриманим особам, засудженим і тим, хто перебуває під кримінальним провадженням. За весь час роботи центру адвокатською допомогою скористувались понад 6 тисяч осіб та видали майже 2 тисячі доручень для захисту таких громадян. Нині на Житомирщині діє 4 місцеві центри, які надають безоплатну правову допомогу в цивільних та адміністративних справах незахищеним категоріям громадян. Також з вересня місяця на території області працюють 19 бюро правової допомоги. Ці бюро насамперед створені для того, щоб підвищити правову освіту громадян. Їх першочергове завдання – це правоосвітництво в громадах, це надання безкоштовного абсолютно доступу до електронних сервісів управління юстиції. Вважаю, що необхідно довести до відома громадськості ті зміни, ті новели, які будуть реалізовані в повному обсязі, будуть реалізовані в життя з набрання чинності так названого антирейдерського закону. У Житомирському центрі розвитку дитини номер 68 відкрили басейн. Заняття з плавання проводитимуть у групах різного віку 2 рази на тиждень. Такі заходи є частиною змісту програми з розвитку дошкільнят. Діти молодшої групи будуть займатися у басейні з другого семестру. У цьому садочку басейн не діяв 3 роки. Його ремонт обійшовся міському бюджету у 900 тисяч 484 гривень. З подробицями Оксана Гебрич. Раніше басейн працював лише в опалювальний період та під час централізованої подачі гарячої води, а останні 3 роки в ньому взагалі не проводилися заняття. Тепер же, після капітального ремонту вентиляції та обладнання підігріву води, дітки матимуть змогу плавати цілий рік. Аби відновити басейн, з міського бюджету виділили 900 тисяч гривень. Здорово те, що ми вже не заповняємо якийсь
минимальный базовый уровень. Если несколько лет назад мы говорили о том, что в садиках не хватает там моющих средств или еще чего-то, там нет пластиковых окон, сегодня мы переходим уже в следующий этап. В этом году мы уже капитально ремонтируем пищеблоки. И уже вот дошли до следующего этапа, когда в садиках восстанавливаются бассейны. Это то, что, в принципе, детям необходимо для того, чтобы они формировались как здоровые дети. Цікаво, весело та корисно. Малята та їх батьки охоче діляться своїми враженнями від занять в басейні. Подобається бути в басейні. Плавати. На крулах кататися. Ми ще й гратися м'ячиками. Батьки дуже задоволені, що працює басейн, тому що це дуже корисно для діток, дуже корисно для імунітету. І взагалі дітки навчаються триматися на воді, не боятися води. Центр має спеціалізовані групи – логопедичну та ортопедичну. І для діток, які в них займаються, плавання є особливо важливим. Басейн є для них незамінимим, тому що у комплексі з іншими програмами, скажімо, це і лікування, це і оздоровлення, це і реабілітація. В Житомирі є ще два дошкільні заклади, де планують відновити роботу басейнів. Це садочок номер 61 та номер 25. В останньому зможуть займатися вихованці тих закладів, де басейн не передбачений. Також міський голова Сергій Сухомлин повідомив, подано заявку на отримання кредиту від Європейського інвестиційного банку для тепломодернізації житомирських шкіл та садочків. Третього грудня цього року пішов із життя заслужений артист України, лауреат Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка, телевізійний режисер і журналіст, лауреат і дипломат всеукраїнських фестивалів, конкурсів, телевізійних і радіопрограм, письменник, видатний театрал, людина високої інтелігентності і чистої совісті Володимир Захарович Савченко. Як відбулося прощання з великим майстром? Подробиці від Анжеліки Нестерчук. Перестало битися серце людини, котра пережила голод, холод, війну, репресії. Людина, котра у свій час йшла на компроміси, аби мати улюблену роботу – театр, забезпечити житлом молоду сім'ю, дати освіту синам. Володимир Захарович Савченко – педагог, митець, режисер, літератор, справжній патріот України. Кожного разу, спілкуючись з ним, ми, телевізійники, отримували ковток свіжого повітря. До останнього Володимир Захарович працював на телебаченні, ділився з молоддю своїми знаннями у вищих навчальних закладах, ставив вистави в інших містах України, отримував заслужені нагороди. Це людина надзвичайної яскравої такої творчості. Він, де б він не був, Володимир Захарович, от він вмів радіти, навіть радіти краще за інших, може за нас. Він яскравіше бачив, ніж ми бачили. От. І він своїм прикладом показував, як треба ставитись до творчості. Його, ну, він мав гіркоту від того, від якоїсь сірості, невиразності. Він був безкомпромісним в творчості. Він наш вчитель. Він майстер слова. Володимире Захаровичу, спасибі вам, що ви були з нами, от, що ви створили те, що сьогодні є. От, і я думаю, що ваш приклад є зразком того, як треба служити батьківщині, як бути патріотом, як треба служити мистецтву. Четверть віку попрацювали ми з Володимиром Захаровичем. Він приїхав по назначенню, як кажуть, сюди до нас театр. І не одну виставу я з ним зіграв. Він завжди запрошував мене в свої вистави. Ви розумієте, справа в тому, що це великий майстер. Майстер дуже великий. І головне, режисер хороший. Хороший режисер. Він давав акторам, я кажу, такі находки, що актору було і легко з ним і втілювати те, що він загадував. Царство небесне йому, цьому чудовій людині. Коли навесні прилітають малеки, минулого чують,
живі голоси і доля чиясь, наче зірка далека на добрім сходить з води і роси. Ой, тоне зоря, вродлива дівчина, просіч запорізьку складає пісні. Ой, тожне дівчина, то вся Україна в піснях чураївних явилась мені. І тихим островом Калиновим згадалось батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело. О, земле батьківська Калинова, ти за розлуку нас прости, тебе в країну ми не кинемо, пливи у вічності світ. Закриваємо 2016 рік без боргів по заробітній платі для працівників бюджетної сфери області. Із такою заявою звітував на координаційній раді заступник директора департаменту фінансів облдержадміністрації Леонід Мініч. Запрошені голови районних рад, міські голови міст обласного значення, сільські та селищні голови об'єднаних територіальних громад розглянули перелік питань щодо фінансування на наступний 2017 рік галузей охорони здоров'я, освіти, у тому числі і інклюзивної. Всі ПТУ, окрім тих, що знаходяться в місті Житомирі, будуть фінансуватися із обласного бюджету. Додатково до обласного бюджету прийнято ще 6 ПТУ – 3 з міста Бердичева, а також з Новограда-Волинського, Малина і Коростеня. Було наголошено, що вчителям з нового року платитимуть заробітну плату збільшену на 65%. Якщо зараз оплата праці педагогічних працівників проводиться, починаючи з 8-го, в залежності від категорії, до 12-го тарифного розряду, то з наступного року